20-та серія. Тепер чай в цьому кафе стане як нектар. Усі казатимуть, що тут і кава, і чай неповторні. Ти мене чув? Чув, пане. Ага. Я тобі зразу кажу, що ми потім не сварилися. Іди працюй. Добре. Так, пане? Де це ти, чорт? У кафе. Що ти в тому кафе робиш? Я перевіряю роботу, пане. І що мені з твоєї перевірки? Вийди з кафе негайно. Об'їдь усе Халфаті. Дізнайся, де Реджеп. І що він там робить? Тільки швидше. Як скажете, пане. Я пішов. Кафе на тобі. Барале. Айше. Не йди туди, будь ласка, прошу. Але ж ти невинна. Я знаю, що ти це зробив, бо злився. Ти не хочеш, щоб вони тут училися. Я це зробив. І все, і повинен відповідати. Вони просто ще раз попросять документи, те й усе. Айше, ти плакала. Через мене. Що може бути гірше? Але ж я більше не плачу. Так не можна. Це не личить чоловіку. Хай знають, що це я зробив. Барале, прошу, не говорімо більше про це. Не засмучуй мене більше. Прошу. Добрий день, дядько. Реджепа, що таке? Дядько, слухай, можна в тебе кілька днів пожити? Звісно, можна. Для тебе місце знайдеться. Ходімо. Дякую. Дай мені і її речі. Ми прийшли провідати. Ада, як ти? Добре? Добре, тільки спати хочеться. А ти як? Вибач, я тобою не поцікавилася. Усе добре, невістко, дякую. За мене не хвилююся. Нехай буде так, як ти хочеш. Давай брудні речі. Ні-ні, дякую, ми самі. Хіба так можна? Я їх у машинку кину. Дуже вам дякуємо. Ходи вже, Малек, нам пора. А ви вечеряйте. Бажаю одужання. Дякую. Повечеряйте. Ада, як поїси, вип'єш ліки. Мамо, а ти? Нема апетиту. Прошу тебе, поговори з нами. Мамо. Я аборт хотіла зробити. Якби вдалося, ти б нічого не знала. Що хотіла? І коли? Учора, коли ми пішли. А вже ж, тому вас годинами ніде не було видно, правда? Ми мусили, мамо. Що значить мусили? А як іще? Як я могла тобі таке сказати? Хвилинку, хвилинку. А де ви гроші взяли? Це ви вкрали ті браслети, так? Мамо, я до цього не причетна. Я Аду попереджала, що так буде. Це мені така дяка за всі турботи. Мамо, у нас не було грошей. Мовчи! Не потикайтеся мені на очі. Усе через тебе. Мама нам ніколи не пробачить. Краще б я померла і вам усім полегшало.
Дядьку. Хіба зараз час? Прошу тебе, бо ображуся. Мені і так боляче. Я не можу навіть думати про те, що буде. Тоді я гратиму, а ти співай. Давай, бо треба сум хоч трохи розвіяти. Добре, а ти знаєш, чому такий стіл називають слюсарним? Ні, не знаю. Тому що за цим столом можна відкрити замок кожного серця. Постійно забуваєте випити ці ліки. Та з вами про все на світі забудеш. А про що ви говорили на горі з Маєю? Доброго вечора. І тобі. Мамо, як ти? Добре, дякую. Так, кажи. Пане, ви казали мені знайти Раджепа? Казав. А він у пана сірота. Що ти сказав? Ти впевнений? Точно впевнений. Добре, я їду. Куди ти? На самий спід пекла. Заходь, доню. Пані Кадріє, ми можемо поговорити? Так, доню. Пані Кадріє, я прийшла просити вибачення. За що? Не знаю, як вам і сказати. Мені дуже прикро. За що, Ібру? Браслети вкрала Ада, щоб зробити аборт. А потім загубила їх. Я нічого про це не знала. Прошу, не турбуйся про це. Ви вчинили благородно. Врятували нас від сорому, сказавши, що знайшли золото. Хіба я можу вам нашкодити?
Зараз я сил не маю. Але обіцяю, скоро знайду роботу і віддам вам за них гроші. Що ти кажеш, доню? Нарін забрала браслети. І цю тему ми вже закрили. Ні, я на таке не погоджусь. Ебру, я теж для вас хочу щось зробити. Вони твої дочки, а мої онуки. Цю тему ми з тобою закрили. Вибачте. Ви не мусили переживати через нас це. Ти нічого не зробила, щоб просити вибачення, Ебру. Насправді, я маю вибачатися. Роками не хотіла тебе визнавати. Як я помилялася. Тепер забудьмо, все добре. Я піду. Ебру, доню, відтепер зви мене мамою, а я тебе дочкою. Спасибі вам. Мені так приємно від вас це чути. Ебру, вже забудьмо про ваш від'їзд, а? Якщо ви поїдете в Стамбул, будете там самотніми. А тут, поки я жива, будете під моїм крилом. Якщо, дорогі, в майбутньому розв'яжете проблему з продажем землі і схочете поїхати, тоді поговоримо про це. Залишимось, пані Кадріє. Ти так і казатимеш, пані Кадріє. Вибачте. Потрібен час, щоб призвичаєтеся. Хай Рюзгар сьогодні ночує в мене, добре? Нехай. На добраніч. І тобі. Господи, дай мені сил об'єднати всю родину, Господи. Можеш дати води? Читаєш книжку, щоб не говорити зі мною, так? Щоб думки відігнати. Ну, відігнала? Та ні. Не можу не думати, Ада. Бо я знову маму розчарувала. Вона мені не довірятиме. І в цьому я винна. Чого ти така? Ще й мене використовуєш. А чого ж ти погоджувалася? Навіщо? Це правда. Я винна. Думаєш, краще б я їй сказала? Хай там що, а не слід було їй брехати. Уже нема чого крутитися. І тут мені минулося. Турбує, що це знають пан Фірат і пані Кадріє. Я не довіряю цій жінці. Помиляєшся, Ада. Ти не бачиш, як вона нам допомагає? Якщо комусь скаже, я не зможу тут жити, розумієш? Не думай про це. Тобі треба одужати. Що ти собі думаєш? Це ти що думаєш? Прийшов уночі під двері. Послухай, Фірате, той гівнюк у тебе. Відійди, бо я не подивлюсь, що ти мій родич, і придушу тебе. Я не допущу в своєму домі сваволі, Кендале. Скажи, ти родич чи ворог? Ми когось виставляємо, він одразу до тебе. Що ти собі намислив? Нічого я не намислив. Ти і так злякав хлопця. Звісно, я б його впустив. Чи мені тебе питати? Сторожись, Фірате. Ти відчинив двері тому, хто зазіхнув на честь моєї сестри. Не в тебе мені вчитися честі. У хлопця серйозні наміри, і не варто тут перегинати. Відступися, Фірате. Забирайся.
То ти надумався захищати його, так? Добре, нехай так. Та начувайся. Ти радий, що ви залишитесь? Угу. Ой, викопаний мій Мурат. Усе добре? Добре, та ще й дуже. Хіба може бути погано, коли ти поруч, а? А тато нас бачить? Звичайно. Коли робимо щось гарне, радіє. А коли погане, тоді засмучується. Я його не засмучу. Я теж його більше не засмучу. Треба буде, впадемо їй до ніг. Не пробачить, я знаю. Досить, Ада. Що може бути гірше за це? Ходімо вже. Мамо, для кого це ви? Різьгяру плету. Цікаво, як там Ада? Ох, тепер є причина, щоб не їхати. Я їх не відпускаю, Кендале. Що, справді? Так, справді. А ти ще проти? Ви так кажете, мамо. Але щодня у нас якісь проблеми. Я все сказала. А ти що тут робиш? Не походжай тут. Іди до себе в кімнату. Кендале, не треба так. Ще гляди, що собі заподіє. Ми послабили контроль, і ти бачила, що сталося. Не втручайся в це. Дядьку Фірат, хай тебе Аллах береже. Ти мене впустив. Але Кендал не дасть тобі спокою. Я вже піду. Я нікого не боюся, Реджепе. Не хвилюйся. Ой, дядьку, ти не знаєш, на що він здатен. Це я не знаю. Я його з дитинства знаю. Гавкучий пес не вкусить. Не переймайся. Мамо, присягаюся, я ніколи більше не брехатиму. Ти маєш право сердитись. Але доки ти нам не пробачиш, не заговориш, ми нікуди не підемо. Я вам більше не довіряю. Ми зробимо все, щоб завоювати довіру, мамо. Благаю, мамо, не мовчи. Ти нам дуже потрібна. Тоді ми домовимося з вами. Відтепер ви будете робити все, що я скажу. Добре? Добре. Добре. А відтепер ви нічого не приховуєте і ніколи не брешете мені. Клянуся. І я. Ми якийсь час поживемо тут. Скільки саме? Я запитала, скільки часу.
Не знаю. Ви тут підете до школи. Тобто як? Ада. Мовчи. Я мовчу. Я теж знайду роботу. Спробую продати землю. Не знаю, може щось там робитиму. Може хтось не згоден зі мною? Мелек. Реджеп, як ти? Як мені може бути, коли ти там? Не думай про мене. Учора мене випустили. Я вже на волі. Мама теж змилувалася. Коли брат заспокоїться, вона поговорить із ним. Я в дядька Фірата. Твій брат сюди вночі приходив. Так розкричався. Що? Хтось іде, я вимикаю. Що ти робиш, а? Це ти що робиш? Що з обличчям? Реджепу сказала, щоб не хвилювався за мене. А вже ж, а вже ж. Та гляди, щоб ніхто не бачив. І є ще одна умова. Ви попросите вибачення у пані Кадріє. Мамо, якби трохи згодом. Ада, літня жінка мусила брехати, щоб не поставити нас у скрутне становище. Мій гарний синочок. Я закінчив, мамо. Молодець. Я запишу тебе в школу. Угу. Ти скучив за однолітками? Скучив уже. Ти така мила дитина. Чого ти зупинилася? Бо я не проситиму вибачення. І чого це? Я вкрала браслети, Ада. Все, не треба. Бачила, що ти тут сидиш, і вирішила пообідати. Я не хочу. Барале, чому ти сьогодні не дивишся мені в очі? Бо не можу. Чому? Вчорашнє не дає спокою. А що вчора сталося? Я нічого не пам'ятаю. Цей тост треба з'їсти. Не хочу сьогодні сидіти в школі. Ще так багато уроків. Чому? Бо не хочеться. Дивно це чути. Іноді і зубрилам навредей навчання, пане Барал. То вставай і вперед. Погуляємо, розвіємось. Тобто як? Не підемо на решту уроків? У нас лінивих це зветься прогуляти урок, паняйше. Ми знаємо. Але ти хочеш мені завадити? Я ж тебе перевиховую. То ти хочеш піти на урок чи ні? Скажи. Не хочу. То як? Не знаю. Ти ж мала робити так, як хочеш. Куди ми підемо? На пікнік. Ходімо. На пікнік? Звідки така думка? Ти ж завжди хотіла. Уперед. Але ж потрібне картати покривало і все інше, щоб як у фільмах. Говори.
Що скажеш? Це я... Прошу у вас пробачення. Мама сказала, що ви зробили. У мене не було поганого наміру. Я збиралася потім заробити гроші і повернути прикраси. Знаєш, доню, у мене одне питання. Ти зрозуміла, що зробила помилку, га? Ти розкаялась? Звісно, розкаялася. Я б такого не зробила, якби не було потреби. Добре. Хто не розуміє помилку, той її постійно повторює. Якщо ти усвідомила її... Доню, ти схаменися. Не засмучуй більше маму, добре? Мені треба полежати. Добре. Іди лягай. Ти не можеш упоратися з жінкою. Як мені тобі довіряти, га? Пане, ти не бачив пані Ібру? Вмить зробилася тигрицею. Та годі, тигриця. Ага, пане, ще ось, поки не забув. Ти не виганяв пані Сібель? Вчора, коли я їхав з Халфеті, вона йшла із сестрою. На дорозі. Що, справді? Так, іди звідси. Страх нічому не зарадить, Сібель. Алло? Я тут чув, ти досі не поїхала. Пане, я хотіла вам подзвонити. Хочу ще пожити в домі. Де ти зараз? Удома, пане. Я зараз приїду. Пане? Пане? Ти вибачилась. Але більше так не засмучуюся. Чого смутитись? Я принизилася перед тією жінкою. А ти тут ще й судиш мене. Дурниця, Ада. Вона прикривала тебе не раз. Якби у нас були гроші, ми б звідси давно поїхали. І нічого такого не пережили б. Це не я в усьому винна, вони. Все, Ада, все. Ти готова? Так. Тоді ходімо. Нарін, люба доню, ти змалку росла на моїх руках. Чого я тебе вчив? Сприймай кожного як гостя від Господа. Вибачте мені, але як їй після всього так сприймати? Вона ж моя суперниця. І що тут такого? Еміне за злем якось же миряться? Вони між собою порозумілись. Як інакше жити? Що вже вдієш? Пані Кадрія, ми йдемо на огляд. Добре, доню. Аллах, Аллах, що це за огляд на завтра? Озлем води мені... Принести, так, мамо? І ліки теж принести? Доню, що за питання? Не знаю. Коли ви хочете, щоб я замовкла, то просите воду і ліки. Що це за маячня? Але ж так, Нарін. Я не хочу тут залишатись. Ти зрозуміла? Неважливо, що сталося. Ти мене зрозуміла, га? Га? Я маю знати, що робить і де нас шукає Касим. Я вимикаю телефон. Бувай. Пані Сібель, що ти казала? Пане, дайте нам трохи часу.
Поки сестра закінчить школу, я знайду собі роботу і платитиму за оренду вчасно. Знайдеш роботу і платитимеш за оренду? Так. А що ви їстимете? Черствий хліб, пане. Згляньтеся, забудьмо минуле. Пані Сібель, це залежить від вас. Пане, прошу, ви великий землевласник. Схочете, всі жінки будуть ваші. Чого ви від мене хочете? Благаю, не чіпайте. Я тебе хочу. Чому, пане? Чому я? Люблю, коли складно. Змилуйтесь. Ми поїдемо, коли сестра закінчить школу. Я благаю вас. Заради моєї сестри. Якщо треба відплатити, беріть, пане. Візьми на. Де ти був? Я вже тут. Ми на пікніку будемо печиво їсти? Ви хоч коли-небудь буваєте задоволені? Хто ви? Дівчата. Не знаю, як інші, але я це пікніком не назву. На своє картате покривало. Як у фільмах. А де ти його знайшов? Не сердь мене, я й мангал знайду. Побачиш, які в Халфаті пікніки. Добре, добре, на серце. Інколи ти мене так дивуєш. Завтра приходь на роботу вчасно. А я іноді буватиму тут. Але я так не хочу. До мого приходу готуйся. Гарно вбирайся. Усе, що треба, купиш. Усе, до зустрічі. Що думаєш? Твоя мама білявка? Ні. А що таке? Ми з сестрою вчора бачили авто твого дядька. Там сиділо дві жінки. Одна літня. Бабуся. А друга хто? Друга батькова жінка. Я не знала. Вибач. Ти сердишся? Ні, за що це? Не знаю. Посиділи?
вже піду. Куди? Додому. Що так зразу? Прогуляла школу і додому? По-дурному так. Просто ти не звикла. Це нормально. Що сказав? Як ти? Сказав, що добре. Я у нормі. Ну і слава Богу. Краще б померла і вам усім полегшало. Ада, що ти кажеш? Годі, перестаньте вже. Лікарю, я хочу дещо спитати. Слухаю. Моя дочка зможе потім мати дітей? Я не можу точно сказати. Тобто як? Після такої операції можна не завагітніти? Скажу так, 40%, що не завагітніє. Але ви не думайте про це. Вона ще юна. Що ви кажете, лікарю? Я не сказав, що не буде дітей. Просто є така ймовірність. Хай вийде заміж, вирішить завести дітей, тоді побачимо. Ви праві. Я запанікувала. Ви теж праві. Наприклад, пані Нарін. У неї були складнощі. Вона переживала. Як ви розумієте, на людину це впливає, звичайно. Не розумію. Я кажу про пані Нарін. У неї ж немає дітей. Нарін не може мати дітей? А ви не знали? Я просто подумав, що ви це знали. Я не знала. А як же Барала? Я чув, вона лікувалася. Та це давно було. А води стан нормальний. Для нас же це важливо, правда? Прошу. Дякую. На все добре. І вам. Іди. Мамо, щось сталося? Ні, нічого. Ох, як гарно пахне. Нема кращого за чистоту. Якби ще хтось її підтримував за нас, а ми б собі спали на чистій постелі. Ах, чого захотіла. Куди це, пан Монарін? А тобі що? Ти тут за наглядача? Я трохи прогуляюся. Прогуляюся. І ти їй повірила? Звісно. У мене є чоловік. Я не така вільна. Цікаво, куди це вона? Хай іде, куди хоче, Озлем. І досить уже про це. Я й чути такого не хочу. Мамо, що сталося? Тобі щось лікар сказав? Та кажу ж нічого, доню. Але ви так довго розмовляли. Я почекала, поки рецепти виписували. Я кажу про пані Нарін. У неї ж немає дітей. Нарін не може мати дітей? А ви не знали? Дуже вам дякую. Ну що ти, мала? Не називай мене так, це мене злить. Барали? Мама? Я вже піду. Куди? Перестань. А ми саме тебе згадували, а ще питала про тебе. Он як? Ні, я просто так. Синку, може, нарешті нас познайомиш? Чи так простоїмо тут мовчки? Мамо, це Айше. Айше – це моя мама Нарін. Десь так? Десь так. Рада знайомству. Дозвольте.
Алло? Ага, так. А, добре, дуже дякую. Пані Бру дуже зрадіє. Добре, дякую. Що таке? Добрі новини? Та ось, поговорив з викладачами. Дівчата можуть завтра йти на навчання. Ти це серйозно? Це чудова новина. Треба купити форму і все інше для школи. Ми це владнали. Часу до закриття небагато, то директор дозволив їм прийти у власній формі. Але Рюзгару, звісно, форма потрібна. Ти за нього домовився? Звичайно. У нього буде чудовий вчитель, не хвилюйся. Фірате, я така вдячна тобі. Розказуй, хто ця дівчина? Моя однокласниця. Так, дорогенький синочку, ходімо, розкажеш мені все по порядку. А що розказувати? А що ти хотів, Реджепе? Я про тебе лише думаю. Навіть снися мені. Ах, квітко моя. Особливо той останній день. Ти сказав, дай хоч раз обійму тебе. А я сердилася. Тепер так шкодую. Що з нами буде, Реджепе? Я прийду свататися, Мелек. Ти з глузду з'їхав? Не смій, не зараз. Коли не зараз? А коли, Мелек? Стільки часу минуло. Ти все відтягуєш, от про нас і дізналися. Не хочеш, скажи прямо, щоб я знав. Ну, що ти кажеш? Ти ж знаєш, я хочу не менше. То чого ми чекаємо, Мелек? Твій брат не хоче, щоб я тут був. Та й, може, якщо скажу... Що хочу одружитися, то... Він не зрозуміє тебе. Знову скандал буде. Прошу тебе, потерпи ще трошечки. Не маю я більше терпіння. Реджепе, благаю, не треба. Чекай моєї звістки. Знаю, я завжди кажу одне й те ж, але прошу, почекай ще трошки. Сам знаєш, з опалу цього не вирішити.